на селі. Так, вони молились корову і свиніми мене пили. А умивальник? Умивальник. Умивальник без відра. Без відра. А куди ж воно? Хрін його знає. Дивіться, обої. І весною білить не надо. І останнє, так сказати, ноу-хау нашої передачі. Ми вам город пліткою виложили. А я ж не знаю, як це сказати. Я сам в шоці, зато на халяву.